Друзі, вас вітає агентство «Нас.Інфо». Жоден політик не сховається, пишемо правду. Уже понад 6 років пройшло з моменту, як з України до Росії втік четвертий президент країни – скандальний Віктор Янукович. Сьогодні він є заочно засудженим у справі про держзраду, підозрюваним ще у кількох. Проте покарання не відбуває і спокійно собі живе у Росії. Так, у 2017 році в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Янукович, ймовірно, живе не у Ростові, куди спочатку втік з України, а у Підмосков'ї. Тоді видання «Медуза» писало, що Віктор Янукович поселився в підмосковній Баковці за адресою Одинцова, Паркова алея, будинок 11. Ділянка належить федеральній казенній установі за міський будинок прийомів Русичі, МВС. Місцеві мешканці розповіли кореспонденту видання, що щодня близько 11-ї години ранку з ділянки виїжджає кортеж з кількох автомобілів. Один із дачників заявив виданню, що бачив у цій місцевості Януковича в компанії декількох міцних чоловіків. Тоді ще живий Йосиф Кобзон стверджував також, що він живе у Баковці, а поряд з ним живе Янукович. Цю інформацію намагався спростувати адвокат Януковича, стверджуючи, що Янукович продовжує жити в Ростові. А ось на початку цього року, а саме у січні, коли президента-втікача судили в Україні, в Росії він встиг потрапити в епіцентр скандалу. Так, у Сочі місцеві мешканці стали скаржитися на те, що Янукович обманним шляхом скуповує у них землі. Офіційним покупцем землі є співмешканка Януковича Любов Полежай. Вона стала громадянкою Росії та змінила прізвище на дівоче – Садикова. Спочатку Полежай і Янукович відсудили у адміністрації Сочі 1 гектар у Хостинському районі міста. Пізніше через суд їм вдалося узаконити 2,2 гектара землі для сільськогосподарського використання в селі Прогрес, Великі Сочі. Рієлтори оцінюють вартість придбаної Януковичем землі приблизно у 3 мільйони доларів. До речі, відомо, що тепер родина Януковичів займається фермерством і має незвичайний бізнес. Замість страусів, якими раніше опікувався президент, зараз у нього ферма буйволів. Декілька слів про кохану Януковича – Любов Полежай. На початку, знову ж таки, 2020 року в мережі поповзли чутки, що коханка народила Януковичу сина. Нібито це сталося ще 1,5-2 роки тому. Проте пара ретельно приховувала народження спадкоємця. Тоді про це писала журналістка Соня Кошкіна, яка повідомила, що сина Янукович і Полежай назвали Григорієм. А ось колишня дружина Януковича, скандальна Люда «Батя, я стараюся», після втечі свого благовірного переїхала жити в окупований Крим. Тут у Люди величезний і розкішний маєток, а також власний бізнес – декілька магазинів. Вілла знаходиться в селищі Відрадне, неподалік Ялти. Тут є навіть свій приватний пляж, звичайно, з виходом до моря, пишуть в мережі. Також варто згадати і трагічну загибель сина Януковича, Віктора Молодшого. За офіційною версією, він загинув у 2015 році на озері Байкал. За словами очевидців, трапився нещасний випадок – автомобіль Volkswagen із 6 людьми провалився під лід. Поховали Віктора Януковича у Криму і, наскільки відомо, батька не було на похоронах. Цікаво те, що зараз багато хто не вірить у смерть сина Януковича, і існує версія, що це лише інсценування, і насправді Віктор Янукович молодший щасливо собі живе під іншим ім'ям і прізвищем. Хоча підтверджень цієї теорії немає. Ставте лайки, підтримайте молодий канал, пишіть в коментарях, про кого ви хочете почути в наступних роликах.